Вітаю всіх глядачів ICTV. 15:45 в Україні. До вашої уваги головні події дня на цю годину. На нафтобазі компанії БРСМ під Києвом триває вигоряння останніх резервуарів. Загрози поширення пожежі у бік військової частини, розташованої поряд з нафтобазою, та військового аеродрому немає. Рятувальники ведуть пінну атаку для ліквідації вогню. Під час гасіння загинуло 4 людей, постраждало 12. Ще з одним рятувальником, 21-річним працівником пожежного потяга, не можуть налагодити зв'язку. Наразі його шукають. Локалізована, але не погашена масштабна пожежа на нафтобазі біля Василькова триває. В результаті пінної атаки рятувальники приборкали полум'я на одному резервуарі. Триває гасіння ще 5. Коли ви дивитеся, що зараз і що було, скажімо, вчора вечором. Вчора вечором другого ряду банок видно не було. А зараз от видно. То зараз видно, як воно. Там зараз передні банки всі прогоріли. Однак ситуація контрольована, запевняють рятувальники. Подолати вогняну стихію намагаються 300 фахівців, 45 одиниць техніки. Вирішили застосувати навіть спеціальні танки. Трагедія забрала 4 життя. Загинули 3 рятувальників, 1 працівник нафтобази. Безвісти зник машиніст пожежного потяга. Керівник Держслужби з надзвичайних ситуацій запевняє, загрози вибуху і поширення вогню на інші об'єкти вже немає. У рятувальників досталь і техніки, і сил, аби побороти полум'я. Загрози розповсюдження вогню на території нафтобази КЛО і в сторону військової частини немає. От, наразі готується проведення пінної атаки. Підрозділи вже частину території повністю контролюють. Жителі найближчого до нафтобази села Крячки на надзвичайну подію реагують спокійно. Кажуть, сьогодні нічого страшного вже немає. Дим піднімається вгору і оминає їхні оселі. Дорослі чоловіки і мами з маленькими дітьми переконані, масштабна пожежа їм не нашкодить. Там вже все прогоріло. Воно все піднімається, воно не осідає на пол, ну на землю. Воно перекидає все. Це туди, воно 5 кілометрів, туди подальше, подальше. Там воно впливає, як би сказати. А тут воно перекидає, перекидає через нас і все. По телевізору ми тільки чули про евакуацію, а так ми нічого не чули абсолютно. Ну, ми були в домі, це зараз почали виходити, так в домі були. Ну, особо так не страшно. Далеко. Так само спокійно реагують на вогняну стихію і в сусідній Путрівці. Борис Іванович показує наслідки вчорашнього дощу, коли чорні краплинки вкрили село. Однак сьогодні все спокійно. Та чого страшного? Ми Чорнобиль пережили, так що вже переживемо вже і цю копоть. Тим часом вдалося загасити найбільш проблемний резервуар з мастилом. Тому влада запевняє, що пожежа може бути ліквідована до кінця дня. Із Київської області Євгенія Овчинникова, Василь Саф'янюк, Віталій Захаров та Артур Пудак. Факти ICTV.